Слава Богу. Що ж, прийшов зараз час для Слова Божого. Я вірю, що сьогодні Господь не просто буде, Він хоче сьогодні говорити. Я не знаю, якось ми сьогодні з Людою, точніше, з Юлією Васильовною, ми сьогодні не домовлялися, але вона говорила про перемогу. І тема сьогоднішньої проповіді, друзі, я хотів би, щоб кожен з нас, ми зараз просто її для себе намагалися усвідомити. Потім, наприкінці року, на початку нового року, я думаю, що ви зрозумієте, чому ця тема була саме. Але хочу сьогодні проповідувати на таку тему. Таємна зброя нашої перемоги. Таємна зброя нашої перемоги. Хто вірить в те, що перемога наближається? Вона вже є, да? Слава Богу, алілуя. Алілуя, це правильна відповідь, до речі, дуже гарна, слушна відповідь. Чому таємна зброя, друзі? Ви знаєте, є у військовому, скажімо так, у мистецтві війни є одна з речей, яка, є багато речей там, але є одна дуже важлива річ. Що це за річ? Ця річ, вона називається секретність. Хто чув про таку річ? Є ціле в нас підрозділи, які займаються секретністю. Що, для чого секретність, друзі? Наприклад, хто з вас знає або чув про таку машину Тюрінга? Хтось чув? Машина Алана Тюрінга. Хто чув? Машина Тюрінга. Енігма. Так, це енігма. Машина. Була така людина Великої Британії, Алан Тюрінг. Доволі така суперечлива особистість, але що він зробив? Тобто він висловив таку думку, що є можливість читати засекречені меседжі фашистської Германії і таким чином знати заздалегідь плани, що вони намагаються зробити. Бо вони там дуже воювали проти Великої Британії, і вони почали це робити. Це зайняло певний час, але вони зробили. І одного разу вони прочитали вони змогли прочитати секретний меседж, і, до речі, ця машина Енігма, хтось каже, що вона була одним з чинників, який дійсно дозволив перемогти у Другій світовій війні фашистську Германію. Тобто ця машина розсекречення меседжів допомогло здолати. Коли ти знаєш ті секрети, які є у твого ворога, це дуже важливо. Але ще більш важливо зробити так, щоб ворог не міг розсекретити твої секрети. Вибачте за тавтологію. Розсекретити секрети, це, щоб не розсекретив секрети, це дуже важливо. Саме тому, друзі, є деякі види зброї, які вони є засекреченими. Для чого? Що перш ніж вони будуть застосовані на полі бою, щоб противник, ворог не міг підготуватися до нього. І я хочу вам сказати, є також таємна зброя. Чому таємна? Тому що, на жаль, вона є засекреченою. Але, на жаль, на превеликий жаль, для деяких християн вона також є засекреченою. Чому я так гадаю, чому я так думаю, що вона є засекреченою? Тому що, коли я дивлюсь дійсно на життя, ми говоримо про реальне життя християнське, друзі, мені здається, що ця зброя є таємною. Вона не відкрита нам ще. Ми ще про неї не дізналися чомусь. Або, можливо, дізналися та забули про неї. Я не знаю чому. Просто не знаю чому і все. Я не знаю. Наприклад, хто з вас з історії війни знайомий, хто чув таке, була бойова машина, це як, ракетна система залпового вогня, «Катюша». Хтось чув про неї? Ви знаєте, що вона надала дуже важливу вогневу перемогу, перевагу у Другій світовій війні армії, яка там воювала. Вона дала цю перемогу. І фашисти, нацистська Германія, вони дуже полювали за цим секретом, як вона збудована, ця зброя і так далі. Друзі, тому сьогодні хотів би поговорити ще раз. Таємна зброя нашої перемоги. Я вірю, що саме ця зброя, вона дарує нам перемогу. Але спочатку хотів би пару тез, які дійсно стосовно присутності Божої. Увесь цей рік ми говорили про присутність Божу. Я хотів би, щоб цю пару тез ми почули з вами і знову звернули на них увагу. Перша теза звучить наступним чином. Присутність Божа відкриває нам Бога таким, яким Він є, а не таким, яким нам треба, щоб Він був. Друзі, коли ти приходиш до Бога, ми приходимо для Бога не для того, щоб змусити Його щось зробити або кимось стати для нас. Ще раз хочу наголосити, ми не можемо цього зробити. Навіть зараз, під час посту, коли ти постишся, коли ти приходиш для Бога ще в більш підсиленій молитві, хочу вам сказати, немає такої умови, сили, або немає ніякого важеля, або якогось інструмента, і ще раз, який би змусив Бога бути якимось іншим.
Що робить присутність Божа? Вона лише відкриває нам Бога таким, яким Він є. Знаєте, я спілкуюсь, я намагаюся завжди дуже відверто спілкуватись з християнами. І є одна річ, яку я помітив, робить багатьох незадоволеними. Слухайте уважно. Їм здається, що в їхніх життєвих обставинах Бог не є таким, яким їм зараз це потрібно. Ще раз повторюсь. В їхніх життєвих обставинах їм здається, що Бог не є зараз таким, яким їм дуже потрібно, дуже-дуже хочеться, щоб він зараз був. Чому він мені не допомагає? Чому немає допомоги? Чому його допомога зараз затримується? Якщо ви між рядків будете намагатись прочитати, ви зрозумієте, чому Бог зараз не такий, який мені він треба. Хочу ще раз сказати, друзі. Присутність Божа, знаходження присутності Божої лише відкриває нам Його таким, яким Він є. Яким Він є, друзі? Він є всемогутній, Він є всезнаючий, Він є той, хто є повсюди, Він є той, хто є завжди, Він вічний, Він є той, у кого є відповіді на все. І цього достатньо. Хто з вас колись, давайте наведу інший приклад, хто з вас колись говорив таку фразу, можливо, «мені не вистачає часу», або «якщо б в мене було більше часу», хто говорив про це? Казали такі слова колись? Окей. В мене запитання. Скажіть, будь ласка, скільки годин в одній добі є у людини, яка безхатько, яка мешкає там десь біля смітника? Скільки годин в добі у цій людини? 24. Скільки годин є в добі у президента країни? Тобто, слухайте уважно, Бог знає, що 24 години – це є достатньо для найбільш зайнятої, найбільш ефективної людини в цьому світі. Саме тому, як би сильно ви не молилися, жодній людині в світі Господь не надасть 25-ї години в добі. Хто вірить? Ну, хто розуміє це? Розумієте? Так само, друзі, як би ви не молилися, що б ви не намагалися зробити, Бог ніколи не стане більш ефективним, ніж Він є, бо Він є достатньо ефективним. Що нам ще раз Божа присутність відкриває про Нього? Вона відкриває нам такого, яким Він є. Тоді в мене є дуже слушне запитання. Чому ж тоді багато християн незадоволені бувають Богом? А ну-ка, хто може відповісти? Хто спробує відповісти на це? Чому християни незадоволені ним? Чому твоє, навіть пам'ятаєте, чому твоє серце, чому твоє лице сумне? Чому? Вони не знають його. Ось і все. Все дуже просто. Тобто, якщо ти не зустрічаєшся з Богом, якщо ти не знаєш Його, в тебе завжди буде такий виклик, в тебе завжди буде ця проблема. Ти завжди будеш стикатися з цією проблемою. Тому, друзі, я написав так, що одним з найбільших викликів для дітей Божих є усвідомлення Божої величі настільки, щоб наше життя, віддзеркалюючи цю велич, не полишалося таким самим, яким воно було до нашої зустрічі з Богом. Знаєте, я абсолютно вірю, якщо людина стикається з Богом в його присутності, вона не може, вона не захоче і вона не буде ніколи полишатися тією самою людиною. Це неможливо. Просто це неможливо. Ви знаєте, в житті, наприклад, в житті Якова була зустріч із Богом. Вона була біля того, як сказати, ручійок по-українськи, струмка Пенуел, біля Пенуелу та зустріч була, біля того місця, це була зустріч, яка змінила його життя назавжди. З ким зустрівся він там? З Богом. Він зустрівся з ним таким, яким він є, і це змінило його життя. Я хочу ще раз наголосити, друзі, дорогі мої, особливо, якщо ви, вибачте мене, але якщо ви віруюча людина, більш ніж там 3 або 5 років, я хочу сьогодні, щоб ви просто почули ці слова. Це не я сьогодні говорю вам, дійсно, я дуже рідко можу це сказати, але я хочу сказати, сьогодні сам Бог просто говорить до вас. Перестаньте полишатися таким самим. Припиніть. Просто прийміть рішення, що моє життя, воно стане Божим. Дійсно Божим. Друзі, якщо це відбувається, або коли це відбувається, це буде дуже гучно. І це те, що Господь має для цього часу. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, книга пророка Даніїла, 12 розділ. Люди, які знають свого Бога, що вони зроблять? Вони підсиляться і будуть діяти. Ще раз хочу сказати, люди, які знають Бога,
вони підсиляться і будуть не очікувати, не чекати. Не бухтіти, коли буде ця перемога. Проблема, друзі, багатьох людей сьогодні. Ми очікуємо. Знаєте, що таке очікування? Це коли ми кажемо: Господь, ну давай, ти робиш. Друзі, Бог робить давно. Він завжди робить щось. Але він очікує людей, які, знаючи його, вони підсиляться ним. Підсиляться цим знанням його особистими, будуть діяти. І це робить присутність Божа. Ну, просто я хотів, щоб ми ще раз про це думали, щоб цим ми ще раз усвідомили. Так от, друзі, діти Божі, вони завжди перемагають. Ви знаєте, один з чинників, який для мене особисто, наприклад, я ти сказав, Рома, що ми вже перемогли, для мене на початку саме цієї війни, коли почалась війна, я десь, не пам'ятаю, третій, четвертий або п'ятий день, якось я прочитав, або в той день, хто пам'ятає, коли прилетіла ракета в Харківську обласну адміністрацію на площу Свободи там. Я не пам'ятаю, оцей день, вночі я прочитав, і вночі я побачив одне відео, в якому там якийсь денерівський канал, вони зробили таке відео, вони сказали: дивіться, що роблять укрофашисти. Вони кидають ракети на славетне російське місто Харків, і вони вбивають людей, і я вам хочу сказати, я не міг спати взагалі. Просто, знаєте, я просто сон відійшов. Я відчув таку, ну, такий гнів прямо, людський гнів, я відчув Боже, я не знаю, людський, я не знаю, був такий гнів, я не міг заснути. Я думав, що я маю зробити? Я взяв це відео, я почав його перекладати там англійською мовою, тому що я хотів сказати багатьом людям, тому що на початку війни багато іноземців, вони не вірили в те, що відбувається в нашій країні. Хто пам'ятає початок війни? Їм здавалося, що все це фейк, що, знаєте, як про Бучу, все це фейк. Я почав це перекладати, я почув, відчув всередині такий гнів, я почав молитися, коли це робив, і Дух Святий так тихенько-тихенько дуже він сказав: ти бачиш, яка це брехня? Так. І він каже: ніколи брехня не переможе. Я відчув, я зрозумів, усвідомив, в ту мить я усвідомив, ми переможемо. Ми переможемо не тому, що ми класні, не тому, що ми Україна, не тому, що в нас там збройні сили. Ну, все це гарно, все це круто. Але, друзі, лише правда може перемогти. Хтось може сказати на це амінь? Брехня ніколи не перемагала. Ми завжди знаємо це, що той, хто бреше, ніколи не переможе. Тому навіть якщо вам просто практична думка така, якщо вам колись доведеться, ви стикнетеся із можливістю брехати заради чогось гарного, друзі, не робіть цього, бо ви програєте наприкінці. Наприкінці ви все одно програєте. Навіть якщо вам ця брехня видається дуже гарною або слушною, в той час ви завжди програєте. Краще бути відкритим, чесним і прямим. Це краще робити. Ніколи не брешіть. Так от, друзі, я вірю, що доля дітей Божих – це перемагати. Чому? Тому що вони йдуть з Богом шляхами правди. І хочу навести вам один приклад. Перше послання до Івана, 5 розділ, 4 вірш. 1 Івана 5:4. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Що означає віра наша? Хтось каже: моя віра, це я як мольну зараз. З вірою. І ми всіх переможемо. Ні, друзі, так воно не відбувається. Знаєте, що таке віра? Це йти Божим шляхом, попри будь-які обставини. Продовжувати. Віра – це не отримувати від Бога через гримбендергердесайя, руколара фашікія. Не через це ми отримуємо, друзі, відповіді. Не через те, що в ім'я Ісуса Христа я сказав буде. Ти можеш сказати, скільки тобі завгодно в ім'я Ісуса Христа. Бог відповідає за те, що хоче він робити. Амінь? За те, що він сказав в своєму слові. І віра – це коли ти, попри все, що відбувається навколо тебе, ти полишаєшся йти Божим шляхом. Ось це є віра. Віра потрібна християнину для того, щоб полишатися на шляхах Божих. Амінь. Так от він каже тут, дивіться, кожен, хто народився від Бога, він перемагає світ. В мене є дуже слушне запитання. Скажіть, будь ласка, або відповідіть мені, будь ласка, чому? Чому кожен, хто народився від Бога, перемагає цей світ? Богдан, тобі сьогодні щось треба дати, точно. Тому що наш Бог є переможець, друзі. Ми, слухайте уважно, це хибне уявлення, що ми своєю вірою перемагаємо цей світ. В мене для вас дуже неприємне повідомлення. Ти не можеш перемогти цей світ своєю вірою навіть. Ми перемагаємо світ, друзі, тому що він є переможець. І коли ми вірою йдемо його шляхами, йдемо поруч із ним, йдемо паралельно з його життям, поруч із його життям, рука об руку з ним, ми перемагаємо. Але не тому, що ми класні, а тому, що він є переможець. Він є переможець. Знаєте, наприклад,
Як ви вважаєте, чи можна ненавистю, наприклад, перемогти ворога, підсилюючи, навіть підсилюючи цю ненависть будь-якими шляхами? Чи можна перемогти, чи ні? Чому? А чому ні? Тому що це не є Божий інструмент, це не є його шлях. Тому, що б ти не робив, яким би чином не підсилювала сьогодні твоя ненависть, ти не можеш перемогти. Тому що це не є шлях Бога. А якщо це не є шлях Бога, тоді це не є шлях перемоги. Ніколи, ще раз хочу сказати, наголосити, ніколи шлях, який є відокремлений від Бога, він ніколи не перемагає. Друзі, саме тому Біблія каже ще раз, кожен, хто родився від Бога, перемагає цей світ. І це не наша заслуга, це не тому, що ми такі класні, це не тому, що ми такі християни. Ні, це тому, що він переміг. Це тому, що він ніколи не програє. Навіть тоді, коли дияволу здавалося, що він переміг і він вбив Ісуса Христа на хресті, я хочу сказати, друзі, нічого подібного не відбулося. Там відбулася перемога. Тому що Христос, Біблія каже, він змирив себе до смерті на хресті. І саме ця смерть послуха, смерть його покори, коли він вкорився Богу, він сказав, Батько Небесний, не як я хочу, а як хочеш ти. Саме ця покора, саме це повернення, саме це єднання Христа в ту мить в Гефсиманському саду вночі. Саме це єднання, воно принесло ту перемогу на Христі. Він переміг, тому що Бог завжди перемагає. І ми читаємо в книзі Откровення, Іоанна Богослова, що лев з колена Юдина, він вже переміг. Ми знаємо це. Це дає нам сили, це дає нам наснаги, це дає нам віри, це надає мені впевненості і переконання, що ми переможемо обов'язково. Амінь. Це я вірю, друзі. Це не просто не те, що легко вірити. Вірити, можливо сказати, що віриш легко, але потім жити з цим буває трохи важко. Зараз я хочу прочитати вам з книги Старого Заповіту. Перша книга Хронік, 16 розділ, з 8 по 12 вірші будемо читати. І так, друзі, перша Хронік, 16 розділ, з 8 по 12 вірші. Дякуйте Господу! Кличте ім'я Його! Там в іншому перекладі написано в мене «Славте Господа!» Дякуйте, славте, це не є важливо. Дякуйте Господу! Кличте ім'я Його! Серед народів звіщайте про вчинки Його! Співайте йому, грайте йому, говоріть про всі чуда його. Хваліться святим ім'ям його. Хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і силу його, лице його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда, які він учинив, про ознаки його та про присуди його. Друзі, це перший псалом, який написав Давид. Написано, це вперше, коли він офіційно звернувся до привселюдного зібрання людей із цим псалмом. Тобто він проголосив щось, що було настільки надважливе. Ми знаємо, що всі псалми Господь дарував Давидові. Він дарував ці псалми для того, щоб він проголосив. Сьогодні ми цитуємо 22-й псалом, ми цитуємо 90-й псалом, ми цитуємо 118-й псалом, хтось цитує 145-й, 146-й, 149-й псалом. Ми знаємо всі псалми. Ми цитуємо 2-й псалом, де Біблія говорить нам, що Господь посміється з ворогів, які намагаються щось там попри його волі робити. Друзі, всі псалми, вони є богодухновенними. Хтось може сказати на це амінь? Тобто вони були натхненні Богом, він надихнув людину, яка писала ці псалми. Тому, друзі, цей псалом, якщо ви подивитесь паралельні місця з Біблії, саме ці слова ми бачимо, якось там 126-й або ще якийсь псалом, ми бачимо, що знову вони повторюються. Це перший привселюдний псалом, який Бог проголосив через Давида. І ось, що ми бачимо в цьому псалмі. Я записав собі так. Таємною зброєю Божої перемоги є те, коли через присутність Божу в твоєму серці і житті Бог проявляє себе і свою велич в твоєму житті. Ще раз кажу, таємною зброєю Божої перемоги є те, коли через присутність, що таке Божа присутність? Це коли Бог приходить до тебе, він відкриває тобі себе. Самого себе, він відкриває те, яким він є. І що він потім очікує? Він очікує, що людина, ще раз, яка стикнулася з Божою присутністю, виходячи з цієї присутності, вона виносить плоди цієї присутності. І цими плодами Божої присутності є саме життя людини.
Що ми бачимо в цих віршах? Що ми бачимо в цьому місці з Біблії, з 8 по 12 вірш? До чого закликає нас Бог через Давида? Дивіться, він каже, дякуйте Господу. Скажіть мені, будь ласка, дяка Богові, подяка Богові. Дякуйте, це заклик до дії чи ні? Дякуйте, це дієслово чи ні? Яке гарне, да? Дивіться, яке гарне визначення. Дієслово. Слово, яке діє, слово, яке несе в собі дію. Дякуйте, друзі, це не для того, щоб знати. Дякуйте, це не для того, щоб говорити. Дякуйте, друзі, це не для того, щоб просто бути свідомим про це. Дякуйте, це заклик до дії. Амінь? Амінь? Друзі, дякуйте, наприклад, ще раз, це заклик до дії. Кличте ім'я Його, чи це не є заклик до дії також? Це також заклик до дії. Наступний вірш, 9-й, давайте. Дивіться сюди, уважно, 9-й вірш. Співайте йому, грайте йому, чи це не є заклик до дії? Все це, друзі, це є заклик до дії. Тепер в мене є слушне запитання. Скажіть, будь ласка, коли ми приходимо у присутність Бога, у ту саму присутність, про яку сьогодні говорила, наприклад, Юлія Васильівна, пам'ятаєте, коли він підіймав руки, то перемагав Божий народ. Що це було, як не дія Божої присутності? Але найбільше, що в Новому Заповіті Бог очікує від своїх дітей, друзі, Він очікує, що коли ми стикаємося з цією Божою присутністю, що ми виносимо дієслова звідти. Ми виносимо слова, які настільки сповнюють наші серця, що воно, переливаючись за края наших сердець, воно починає діяти. Пам'ятаєте, апостол Павло пише, він, я вірив і тому що робив? Діяв, говорив, проповідував. Всі діяння, все, що ми читаємо в книгі дій апостолів або діянь апостолів, друзі, це були дії, які були, які виходили з того, що кожен з цих людей стикався з Божою присутністю. Чому апостол Павло і Сила, чому вони співали у в'язниці? Чому Петро співав у темниці? Чому Янгол прийшов до нього і звільнив його з темниці, друзі? Тому що кожного Божого разу, як вони стикалися із Богом, вони виходили звідти, не просто сказавши, оу, як торкнуло сьогодні. О, сьогодні було класне поклоніння. Друзі, якщо поклоніння дійсно було класним, виходячи з нього, ти маєш щось робити. А якщо в твоє серце, недостатньо, недостатньо, в ньому недостатньо цієї наснаги, цього поштовху до дії, знову йди в Божу присутність, тому що звідти Бог виводить тебе для того, щоб ти щось робив. Скажіть мені, будь ласка, коли Бог торкнувся на острові Патмос серця, і коли він показав видіння апокаліпсису останніх днів, днів Йоанну, що відбулося? Він каже, вставай, починай писати, Якщо ви усвідомите, друзі, якщо ви прочитаєте дійсно, кожна людина, яка зустрічалася з Богом, після цього вона діяла. Слухайте, якщо зустріч людини не підкріпляється подальшими діями, я б сумнівався у факті самої такої зустрічі. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи не є проблема, чи ця проблема не є нагальною в теперішньому християнському середовищі? Є багато віруючих людей, друзі, які приходять до Бога, і вони говорять про те, що вони були з Богом. Але коли стосується їхнього життя, вони кажуть, я вже не хочу, мені нічого не хочеться. Просто хочеться жити, просто хочеться, щоб все було добре. В мене тоді є дуже слушне запитання, задля чого Бог приводить нас в свою присутність? Для чого? Яка мета? О, мені так сьогодні погано, щоб стало краще. Окей, слухайте уважно. Дійсно, в Божій присутності Господь бере серце, яке сумне, і робить його веселим. Але для чого? Для чого Бог робить веселим серце людини? Скажіть, будь ласка. Навіщо? Навіщо? Щоб ти з веселим серцем почав діяти. Ні, я просто хочу бути веселим. Мені просто потрібно бути веселим. Я хочу вам сказати, друзі, Бог, він дуже
талановитий, я б навіть сказав, не просто талановитий, він видатний інвестор. Він ніколи не вкладається в програшні проєкти. В мене тепер дуже слушне запитання. Чи є твоє життя програшним чи виграшним проєктом? Чи хотів би ти перемагати? Я не просто хочу, я буду перемагати. Знаєте чому? Тому що він переміг. Якщо він переміг, я буду перемагати разом із ним. А задля того, щоб перемагати, що мені треба? Мені треба бути в його присутності. Я ще раз хочу сказати, друзі, давайте будемо полишати цю дуже таку, знаєте, погану звичку, ганебну, я б сказав навіть звичку, коли ми приходимо до Бога для того, щоб отримати. Мені завжди, знаєте, в мене дуже просте запитання. Чому багато християн не задоволені своїм християнським життям? Чому так відбувається? Ми зустрілися із Богом. Він прийшов в моє життя, а я не задоволений тепер. А? Тому що ми хотіли іншого. Тому що нам здавалося, що Бог має зробити те, чого нам ще... достатньо ж всі мають бути вже дорослими духовно, щоб розуміти. Друзі, Бог – це не Дід Мороз, не Святий Миколай, не Санта-Клаус, я не знаю, що, хто там. Хто він? Ким він? Що? Волшебник в голубому вертольоті? Сама ідея, що він в голубому вертольоті, мене просто вже шокує. Друзі, він же ж не для цього прийшов. Бог прийшов для того, щоб виконати свою волю. Щоб ця земля, вона навернулася, щоб вона повернулася в його бік. Чи так, чи ні? Так. А якщо це так... Чого бажає Бог? Він бажає, друзі, щоб кожен з його дітей був переможцем. Ми про це вже говорили. І так, ще раз хочу наголосити, прочитати. Таємною зброєю Божої перемоги є те, що через присутність Божу в твоєму житті Господь потім проявляє себе і свою велич в твоєму житті. Друзі, скажіть мені, будь ласка, хто проповідував у Римі? Бог чи апостол Павло? А чому апостол Павло полишив своє гарне життя і пішов проповідувати туди, де його, до речі, вбили? Чому? Що сталося? Що передувало цьому? Що стало причиною? Що тригернуло, давайте скажемо модними словами? Що його тригернуло? Що його так торкнуло, що він туди пішов? Присутність Божа. Зустріч із Богом. Зустріч із Богом, друзі, вона змінила все його життя. Ще раз хочу сказати, зустріч із Богом змінює життя людини. Хтось може сказати на це амінь? Якщо зустріч із Богом вона не змінює, друзі, це неможливо. Чому я говорю, що це є таємна зброя? Тому що для багатьох людей молитва, похід до церкви, навернення до Бога. Знаєте, що це є? Хочу сказати, я ж теж спілкуюсь з людьми. Для багатьох людей це є маячня. Вони кажуть, навіщо воно тобі треба? Що ти, навіщо ти витрачаєш своє життя? Навіщо витрачаєш свій час на те, щоб молитися, славити Бога? Навіщо ви там скачете, пригаєте? Навіщо ви кричите «Алілуя»? Навіщо все це? Друзі, знаєте чому? Тому що їм це не відкрито. І це не може бути відкрито до тих пір, поки ти не зустрінешся з ним. А коли ти зустрівся з ним, ти усвідомлюєш, що це треба. Що це саме те, що треба. Це саме те, що змінює, може змінити своє життя. Що ми читаємо? Апостол Павло пише в своєму посланні, одному з послань він пише, для них, тих, хто не віруючий, для них проповідь про Христа, проповідь про хрест є чим? Юродством. Безумством. А для нас це є сила Божа. Це є сила Божа. Скажіть, друзі, чи не виходить віруюча людина з Божої присутності в силі? Ісус Христос 40 днів він був в пустелі. Він молився до Батька Небесного. І Біблія пише нам, він повернувся до своїх учнів. В чому? В силі Духа. Сила Духа, друзі. Ще раз хочу сказати, зустріч із Богом завжди несе підсилення життя людини Божої. Якщо ти дійсно зустрічаєшся з ним, ще раз хочу сказати, через присутність Бог проявляє, вивільняє себе і свою велич в житті такої людини. Якщо ти дійсно християнин, який намагається збудувати християнське життя без перебування у Божій присутності, в мене до тебе дуже погана новина. Тобі не сподобається християнське життя, тому що воно буде нудним, воно буде сумним, воно буде воно не має сенсу.
Чому вони бухають і радіють, а я маю не бухати? І не радіти? Ну чому? Чому всі? Слухайте, якщо у вас є діти-підлітки, слухайте уважно. Якщо у вас є діти-підлітки, рано чи пізно ви стикнетесь з запитанням. Знаєте, яким? Навіщо мені це скучно? Я не знаю, як буде. Сумне це трохи. Нудне життя. Навіщо? Чому? Всі радіють, всі сидять в телефонах, всі це роблять, всі мої друзі, всі подруги, вони зустрічаються один з одним, вони ходять на побачення, вони курять, вони те. Всі можна, а чому мені не можна? Слухайте, тільки підліток, а я хочу сказати, на превеликий жаль, є духовні також підлітки, вони зневажають Божою присутністю, тому що вони не бачать цьому сенса, вони не розуміють, який там є сенс, вони ніколи не стикалися з Богом. Слухайте, людина, яка дійсно зустрілася із Богом, дитина, яка дійсно зустрілася із Богом, це стає інша людина взагалі інша людина. Якщо ви подивитесь, друзі, на Давида, він був такий, знаєте, скута людина, але коли він зустрічався із Богом, він йшов і він перемагав медведя, він перемагав лева, потім він переміг Голіафа, він завжди це робив. Всі люди були сильними. Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, чому Саула обрали царем? Хто пам'ятає? Тому що він був на голову вищий від самого високої людини, від самої високої людини в Ізраїлі. Сказали, оце гігант, це наш Голіаф, це наш гігант. За ним ми, як за кам'яною стіною. Куди б він не пішов, ми підемо за ним. Скажіть мені, будь ласка, куди він засунув ту голову вищу за всіх, коли він зустрівся з Голіафом? І не стало тієї голови. Чомусь не стало тієї голови, а вийшов маленька людина, але яка зустрічалася з Богом, і він перемагає. Слухайте, друзі, цей світ, принципи, істини цього світу, закони цього світу, вони вимагають, ти маєш бути сильнішим, ти маєш бути серйозним, від зустрічі з твоїм лицем, з виразом твого лиця, діти мають сивіти, жінки вагітні мають народжувати, тому що ти такий... Так, мислять тільки ті недалекі люди, які, на превеликий жаль, вони принижують Божу присутність, тому що вони її самою зневажають. Вони, зневажаючи цю присутність, вони покладаються цілком на себе, на свої сили, на свої можливості, на щось, на якісь певні інструменти, які їм здаються такими інструментами. Що ти зробиш, коли небо впаде? Яким інструментом? Яким наказом? Якими зв'язками? Якими грошами ти, коли небо впаде, що ти будеш робити? Коли небо, Біблія каже, це небо згорить. Коли воно буде горіти, кого ти підключиш? Кого? До кого тобі звернутися? Нема до кого, друзі. І якщо ми це не усвідомимо, ще раз хочу сказати, це є таємна зброя. Це є таємна зброя, яка дійсно дає перемагати. Знаєте, чому Ізраїль в п'ятиденній війні, шестиденній цій війні, знаєте, чому його не змогли перемогти, друзі? Тому що їхнє усвідомлення, що Бог, Він воює на їхньому боці, було таким глибоким, таким глибоким, що ніхто і ніщо, ні Генрі Кісінджер, друзі, ні якісь Сполучені Штати, ні відсутність озброєння, нічого не могло їх зупинити в тому, щоб вони не могли здатися апріорі, тому що Бог не здається. Хтось з вас вивчав історію? Ви знаєте, що коли Ізраїль переміг у тій війні, знаєте, яке озброєння в них було? В них були тільки старі гвинтівки, які їм передали з Чехії. В них не було нічого, але в них був Бог. Я хочу вам сказати, друзі, Біблія каже, що ми маємо бути багатими. Багата людина – це та людина, в якій багато Бога. Якщо в тебе мало Бога, якщо в тебе мало Його присутності, якщо твоє життя не розпирає від Його присутності, мені дуже жаль тебе, особливо в такі важкі часи. Особливо в такі важкі часи. Тому що ти завжди будеш сумним. Ти завжди будеш невпевненим в майбутньому. Ти завжди будеш, не знаю, треба якось день за днем проживати. Слухайте,
Хтось день за днем проживає, хтось доживає останні дні, а хтось живе і очікує цю перемогу, а хтось живе перемогою, і хтось перемагає. Ким будеш ти, я не знаю. Але знаєте, що цьому передує, друзі? Ще раз хочу сказати, дієслова. Дієслова. Я для вас записав, дуже швидко буду говорити, як це відбувається. Це, до речі, є, друзі, Божий план. В цих віршах записаний Божий план для твоєї перемоги, моєї перемоги. Це є Божий план, який дарує тобі. Хтось каже, що мені від цього, що грошей більше стане в мене на карці. В тебе взагалі, можливо, ще прийдеться віддати останнє. Не в цьому ж річ. Я не знаю. Ну, я так, звичайно, кажу, нікому не треба нічого віддавати, але просто кажу, грошей в тебе не додасться. Точно. Але знаєте, чого додасться? В тебе додасться озброєння, яке дозволить тобі перемагати. І так, давайте будемо швидко, друзі, йти. Давайте почнемо з 8-го віршу. Що тут ми читаємо? Що тут ми читаємо? Дякуйте Господу! Дякуйте Господу! Перше дієслово, перше слово, яке закликає тебе до дії, Бог говорить, дякуйте Господу. Що це означає, друзі? Тому що для багатьох дякуйте Господу, це знаєте що? Давайте будемо чесними. Сказати, спасибі тобі, Господь, дякую тобі, Господь, за те, що ти зробив. Більш глибокі християни кажуть, Господи, дякую тобі за все добре і за все погане, що було. Це дуже глибокі християни. Можуть таке сказати. Найглибші християни кажуть, Господи, дякую тобі за всі мої поразки. Таких людей вважають фанатиками, їх вважають крейзі, кажуть, ні, я не те, ти що, та ти взагалі, ти без криші. Де твій дах? Друзі, давайте будемо зрозуміємо, що означає саме дякувати. Дякувати Богу, слухайте, це ніколи не ставати настільки дорослим і самостійним, щоб забути, звідки він тебе дістав і які дива він з тобою чинив. Залишатися щирим та простим на рівні мотивів свого серця. Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, сьогодні Люда, вона так трохи, знаєте, ну я розумію, вона делікатна людина, вона так трохи сказала, хтось славить Бога, хтось не славить Його. Слухайте, знаєте, хто славить Його дійсно? Якщо ви подивитесь, друзі, просто читайте цю історію з Давідом і Мілхолою, коли він славив Його. Оце просто життя християнина. Тільки та людина, яка усвідомлює, яка пам'ятає, з якої, вибачте за це слово, ладно, халепи, давайте скажемо так, халепи, він його дістав. Коли ти не забуваєш про це, ти полишаєшся простою, щирою людиною. А коли в тебе цього немає, ти став класним, крутим. Я не знаю, ким. Слухайте, дивіться, що Ісус, звертаючись до своїх учнів, що Він їм говорить. Євангеліє від Матфія, 18 розділ, 2 по 3 вірш. Написано такі слова. Тоді Він покликав до себе дитину, поставив перед ними і мовив. Істинно, кажу вам, поки ви не змінитесь, до кого він звертався? До людей, які вже віруючі? Да. І він каже, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти, серцем своїм, то ніколи не війдете до Царства Небесного. Друзі, людина, яка приходить до Бога зломом в спині, в своєму хребті, отака. Яка не може схилитися, тому що цей лом не дає схилитися. Це завжди є проблема. Ще раз хочу сказати, дякувати Богові, друзі, це ніколи не стати таким дорослим, таким освіченим, таким вже, знаєте, опитним. Ніколи не стати таким, щоб ти колись, Божа присутність, щоб ти, не дай Боже, повів себе як Мелхола. Що вони пригають? Тому що ти не здатний вже на це. Тому що ти на це вже не здатний. Тому що в тебе той кол дійшов до самого мізків. І він вже не дає тобі нахилитися. Він вже не дає тобі бути простим. Знаєте, я пам'ятаю якось, я був на нічній молитві. Там була одна людина, що, народний депутат. Була така Божа присутність. Він стояв у третьому ряді. Так, знаєте, стояв, як завжди, багато людей стоїть. І якось там прославляли Бога, славили так його. Присутність така Божа. Фу, я ніколи такого не бачив. Він взяв з того третього ряду. Сіганув через за два ряди вперед і почав пригати з групою прославлення. Друзі, оце має відбуватися з кожною людиною, яка дійсно приходить до Бога, яка дійсно зустрічається з Його присутністю. Слухайте уважно, я не вірю, просто не вірю, що людина, яка зустрічається із Богом, вона може полишатися з такими думками. Ну, не всі ж мають пригати, ну, хтось такий, ви такий, а ви такий. Якщо у вас таки немає ніг,
то не треба пригати. Знаєте, в мене інколи є запитання таке до людей. Хтось каже, в мене є проблема, там, з руками я не можу хлопати, в мене там артрит чи щось таке. А вам подобається цей артрит? Ні. А чому б вам не зробити дію віри? І не почати хлопати? О, ні, потім будуть руки боліти. Тоді в мене питання, чи є в тебе віра? І де твоя віра, до речі? Де твоя віра? Можливо, в твоїй вірі, в твоїх відносинах із Богом стало забагато тебе самого просто. Можливо, так? Можливо, ти перестав зустрічатися із ним. І саме тому є твоя проблема. Наступне, друзі, що Бог ще радить нам. Він каже тут, кличте його ім'я. Кличте його ім'я. Що це дієслово означає? Ніколи не припиняй відчувати потребу в Богу. І в будь-яких обставинах твого життя молись всюди і завжди. Клич його ім'я всюди і завжди. Всюди і завжди. Всюди і завжди. Ви знаєте, в одному з наших військових підрозділів є помічник капелана. І він такий, класна людина, дуже проста. І пам'ятаєш, пастор Іван, ми приходимо, знаєте, в мене інколи, мені після спілкування з ним, чесно вам кажу, мені здається, перш ніж я йду до туалету, мені треба молитися. Бо в нього так, знаєш, він починає там, ми кажемо, давай зробимо там щось, приготуємо на вечерю. Він каже, давай помолимось. Ну окей. Потім, знаєш, ми сідаємо їсти, давай помолимось. Потім закінчили, давай помолимось, щоб ми спали. Вранку просили, давай помолимось, щоб ми жили. Я кажу, зараз поїдемо, давай помолимось, щоб поїхати. Ну, чесно вам скажу, я люблю молитися, але я ніколи стільки не молюсь, як з ним. Він молиться всюди, завжди. І спочатку, чесно вам скажу, в мене, знаєте, такий вже такий освічений, знаєте, був синдром освіченого християнина. Навіщо стільки молитися? А потім, знаєте, Дух Святий мене так торкнувся і сказав, а в чому твоя проблема? Твоя проблема в чому? Твоя проблема в тому? Слухайте, я не знаю, як буде облічають по-українськи, вибачте мене. Як буде облічає? Слухайте, його поведінка викриває мене. Мені стало так незручно. Так незручно, що я такий... А я вже... може мені не треба? Слухайте, друзі, це дуже прикро. Ще раз кажу, кличте ім'я його. Це ніколи не припиняти відчувати потребу в ньому. У будь-яких обставинах. Молитися всюду і завжди. Всюду і завжди молитися. Всюду і завжди. Зручно тобі? Молись. Незручно? Молись. Чому ні? Ну, це ж для там, от, ну, для тих, хто там прийшов, от, ну, тільки от вони. Так вони і є самі благословені, друзі, тому. Наступне, що він просить Бог наш робити в цьому місці з Біблії? Звіщайте про вчинки його. Звіщайте про вчинки його. Ще одне дієслово. Що є звіщати про вчинки? Свідчити про його правду, його велич, його серце і його волю. Свідчити про це. Свідчити всюди. Свідчити всюди. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, минулої суботи до нас приїжджав Вадим. У нас була практика благовістя, школа евангелізації. І знаєте, я вже багато років чую це від пасторів, особливо від християн. Люди вже не каються. Скажіть мені, люди, будь ласка, каються чи ні? Каються. Знаєте, де вони каються? Там, де люди благовістять. Там, де люди не благовістять, люди не каються. До речі, дуже проста схема. Там, де люди благовістять, люди каються. Де люди не благовістять, люди не каються. Дуже проста схема. Так все і працює. Друзі, якщо ти дійсно був в його присутності, і ти перестаєш, ти не свідчиш про нього іншим людям, в тебе проблема. В тебе є проблема. Хтось розуміє, про що я говорю? Це коли ти, знаєш, такий потаємний християнин. Знаєте, християнин, так. Да. І тільки за рибкою на твоєму капоті можна зрозуміти, що якимось чином ти відносишся до християнства або за трьома іконками на торпеді, або за трьома вицвівшими, втратившими свій колір місцями, де вже немає навіть іконок. Друзі, це проблема. Людина, яка стикається з присутністю Бога, буде свідчити. Скажіть мені, будь ласка, дівчата, питання до вас зараз. Ви колись купували якусь класну річ? Можливо, там посуд якийсь, чи класну таку річ? Ну, дешево, класно і якісно. Бувало у вас таке? Що ви робите після цього? У вас ніхто навіть не просить цього робити.
Але ви всім про це розказуєте. В мене питання. Якщо ти дійсно був у Божій присутності, чому ти нікому не можеш про це розказати? Ну чому? Ну чому з тебе це треба вичавлювати з тебе? Мотивувати тебе. Пам'ятаєте, я сказав минулого разу, друзі, це школа євангелізації не для невіруючих. Це школа євангелізації для того, щоб ми нагадали собі, що ми віруючі. Ще раз нагадай собі, ти віруюча людина чи ні? Віруюча чи ні? Хтось може сказати? Віруюча, то свідч. Завжди, всюди. Всюди роби це. Наступне, друзі, дієслово, яким тут Господь нас торкається нашого серця. Співайте йому, грайте йому. Що я написав собі? Полишатися завжди зі зламаним серцем перед ним. Залишатись простим і слабким перед ним. Ставити юродство хвали та поклоніння вищим за свою духовну, бачите, це в лапках, духовна зрілість. Скільки сьогодні в церквах духовно зрілих християн, які приходять на кінець поклоніння, знаєте, такі приходять такі. Амен. Кому якийсь є зиск від твого амен? Наприкінці поклоніння. Ви спробуйте прийти з запитом до своєї дружини без романтичної вечері. Зі своїм «Amen». «Amen». Опа! Ага. Пролетарії всіх стран, соєдиняйтесь будет. Да. Друге посилання до Коринтян, 5.13. Тут написано. Бо якщо ми безумні, то це для Бога. А якщо ж у здоровому глузді, то для вас. Ви знаєте, мені здається, друзі, що ми, ну, небагато християн, які дійсно живуть з Богом. Тому що тут написано, якщо ти з Богом, то для нього ти безумний маєш бути. Що це означає буквально? Давайте я роз'ясню вам. Що для мене? Що я бачу в цьому вірші? Це означає, коли я в його присутності, я не намагаюсь бути, давайте так, чемним, гідним, класним, таким, знаєте, статним християнином, на кого всі дивляться, яка ж людина Божа. Ой, Божечки, давайте його сфотографуємо і поставимо в куточок. Якщо ти з Богом, ну читайте про Давида, коли він заносив. Все, до речі, все це, друзі, перша хронік. Оце 16 розділ. Ви знаєте, коли це відбулось? Коли він це почав співати? Коли він приніс ковчег Божий в свій город. Коли він приніс, після цього він каже, все, друзі. Ти маєш грати, ти маєш співати. До речі, це була його відповідь Мелхолі на її дуже такий християнський, дуже такий, ну, біблійний погляд. Далі, що тут написано? Говоріть про всі дива його. Говоріть про всі дива його. Наступне дієслово. Що це означає? Говорити, захоплюватись та пишатись серед інших неможливостями цього світу, а ним. Ви знаєте, прикра річ, друзі, коли християни, вони захоплюються цим світом, так, неначе вони ніколи не помруть. Ми інколи так захоплюємось цим світом, так захоплюємось ним, що мені, ну, чесно, мені здається, що ми ніколи, ми не розуміємо, що одного дня ми помремо. Якщо ти дійсно розумієш, усвідомлюєш, що ти одного дня помреш, то, знаєте, ми були в одному підрозділі, і там вони говорили про одного, ну, цього тижня, вони говорили про одного своїх побратимів, 200-го, ну, його вбили. І вони кажуть, що коли його, ну, він був поранений, і вони бачили з дрона, там дрон знімав все це, він ще десь хвилин 5, він ще був живим. І той, ну, хлопець, який це мені розповідав, я задав йому таке запитання. Просте. Я кажу, як ти думаєш, оті останні 5 хвилин, про що він думав? Про що він думав у ті останні 5 хвилин? Про машину, про квартиру, про сім'ю? Я вам хочу сказати, я не дуже впевнений, що про ці саме ці речі ми, ну, в такі моменти людина думає. Я думаю, що в такі моменти ми думаємо про щось інше. Про що, мені здається, друзі, що в цей момент ми говоримо про ті речі, які вічні. А от вічні, друзі, ми ними маємо захоплюватись. Ними ми маємо захоплюватись. Ми приїхали в один підрозділ ще, і там є там 2-3 хлопці.
Я люблю рибалку. І вони люблять. Причому люблять її дуже. Ми приїхали, перші 20 хвилин, ми про це розмовляємо, ми про це говоримо, вони там такі, все, фотки одразу, все. Можливо, хтось скаже, що це, знаєте, пастор, навіщо про це говорити? Я знаю, чому я про це говорю, тому що таким чином їхні серця відкриваються. Потім, коли ти молишся, вони тебе чують. Тобто ти зближаєшся з ним. Але, знаєте, я побачив, як вони захоплюються цими справами. І взагалі, в цей момент вони вже не пам'ятають ні про що. Ні про які бойові завдання, там, проблеми, взагалі ні про що. Він там, ви б бачили, він там фотки, дивись, о, тут отаке. Я розумію, що йому легше стало зараз, у цей момент. Але потім ти починаєш говорити про те, чим захоплюєшся дійсно ти. І він вже тебе чує. Але це просто приклад, що означає захоплюватись. Наступна. Що тут написано, наступне дієслово? Хваліться їм. Що означає хвалитися Богом? Бачити його причиною своїх перемог. Хтось з вас колись перемагав в чому? Хто причина твоїх перемог? І це має бути не просто слова, ти маєш сам бачити це. Це так, саме так ти маєш бачити його, що він є причина всіх твоїх перемог. Що саме він робить так, що ти перемагаєш. Пам'ятаєте? Таємна зброя для твоєї перемоги. Він є причина твоїх перемог. Так цікаво чути сьогодні. Пам'ятаєте, півтора року тому вже майже відбулося як вони кажуть, отрицательне наступлення в Київській області. Пам'ятаєте, отрицательне наступлення російських військ в Київській області. Відбулося. І всі намагаються пояснити, чому це відбулося. Хтось каже, це відбулося тому. Вони кажуть, ми хотіли зробити жест доброї волі, і так далі. Всі пояснюють. Але знаєте, я хочу сказати, друзі, я пам'ятаю, ми молилися. Я не хочу сказати, що це завдяки нашим молитвам. Ні. Я вірю, що це Бог, друзі. Просто я вірю, що це Бог. Я не знаю, чому. Тобто я не розумію, чому. Не було ніяких, звичайно, що були якісь логістичні проблеми, були проблеми там із цим. Було багато проблем. Але не завжди люди в таких випадках, вони щось роблять. Я вірю, що це був Бог. І знаєте, я завжди кажу, це дійсно зробив Бог. Я не знаю, хтось бачив відео, вчора я загрузив, завантажив відео, там ми були в одному підрозділі, у них так стінка, і десь, скільки там, метр, да, пастирвань? Менше метра. Там отак, стінка. В цій будівлі мешкають військові. Він каже, отут наша кімната, ми тут живемо. І до них прилітає триметровий, це не снаряд, боєприпас, я не знаю, як це буде українською. Касетне. Щоб ви розуміли, покриття, Сереж, скільки касетне? 2-2,5 кілометри покриває. Щоб ви розуміли, просто 2-2,5 кілометри в діаметрі, один касетний снаряд такий, він просто там немає нічого живого. І цей снаряд попадає, пробиває ці 3 метри майже. І вони кажуть, ми не знаємо, що робити, бо зараз щось маленька граната якась прилетить, і він може здетонувати. Здетонує, дому не буде. І він каже, ми не знаємо. Знаєте, що вони роблять? Вони накрили його такою ганчіркою. І вона там лишається. І вони тут мешкають за стінкою. І я спитав, як? Він каже, це точно Бог. Людина, яка може не вірити, яка може матюкатись, говорити все. Коли ти говориш, це Бог. Просто всі, вони усвідомлюють це. Що має робити людина, друзі, це хвалитися ним, бачити його причиною своїх перемог. Наступне, що він каже, пошукуйте Господа, його лице і його силу. Що таке лице? Це потреба Бога в Божій присутності. Лице – це бачити його, це бути разом із ним. Друзі, він каже, пошукуйте Господа, шукайте його завжди. Лице – це його потреба, це потреба присутності. А сила – це твої діяння, прояв віри після цього. Після того, як ти зустрічаєшся із Богом, якщо ти не дієш, в мене питання, навіщо ти там був? Навіщо ти там був? Хто пам'ятає цю історію, дуже цікаву, як прибіг до царя, прибігла людина, пам'ятає, коли вбили Авесалома? І до царя прибіг, посланець. Прибігає, мабуть, марафонську дистанцію пробіг, він прибігає, цар, в мене до тебе є послання, він каже, давай, там я бачив багато людей, я бачив там Авесалом, там були люди, вони стояли, він каже, що за Авесаломом, він каже, а я не знаю. А навіщо ж ти прибіг? Навіщо ж ти біг ту всю дистанцію, щоб сказати мені, що ти не знаєш, що там відбулося? В мене питання, якщо ти приходиш в Божу присутність і після цього не дієш, просте питання, ти навіщо там був? Чого ти туди приходив?
Задля чого? Що тобі треба там було? Все нормально, ну просто хтось спить. Та я шучу. Чому ти так вважаєш, що це твій Льова? Я тебе прошу. Вільова не спить, так? Да? Наступне, друзі, пам'ятай про всі його дива. Пам'ятай! Пам'ятай! Що означає пам'ятати про всі його дива, друзі? Тут написано, пам'ятай про дива, можна наступну, будь ласка? Пам'ятай про дива, ознаки та присуди. Дива, ознаки та присуди. Що це є? Що таке пам'ятай? Це невимовні прояви Божої волі. Що, які вони є? Перше, це, не знаю, чому дива не написали. Дива – це невимовні прояви Його Божої волі. Що таке диво? Коли Бог робить щось, що Він не мав зробити. Ось і все. Бог зробив те, що Він захотів зробити. Чому? Тому що Він Бог. Хто з вас розуміє, друзі, що ця перемога зараз, слухайте уважно мене, перемога України у цій війні, це має бути диво Боже. Хто розуміє це? Що є диво, друзі? Це, ще раз, це невимовний прояв Його Божої волі. Тобто, Він схотів і так сталося. Читали ми це чи ні в Біблії? Так схотів Бог і так сталося. Чому так сталося? Тому що Він схотів. Він схотів цього. Друзі, пам'ятайте про його дива. Ми ніколи не маємо забувати про його дива. Мене дратує, коли віруючі люди, вони кажуть, о, ніхто не переможе. Все, Україну слілі. Все, нічого вже не буде. Нічого тут не відбудеться. У мене питання, ти що, забув? Ти що, забув, що він робив напротязі всієї Біблії? Чому ти кажеш, що це неможливо? Де твоє розуміння, що в нього є дива. Він здатний творити дива. Хтось може сказати на це амінь? Він здатний творити ці дива. А що таке дива? Це невимовні. Тобто ти не можеш пояснити. Ти не можеш зробити причинно-наслідковий зв'язок. Ти не знаходиш його. Чому? Тому що це є прояв його волі. Чому Бог поставив саме Давида? З всієї сім'ї Єсея. Чому він поставив саме Давида царем? Хто мені може пояснити це? Ніхто. Він так схотів. Це є його диво. Чи віриш ти в його дива? Якщо да, роби це. Наступне. Ознаки. Це переламні моменти, коли Бог ставить свою волю вищою за будь-що. Хто пам'ятає, друзі, Херсон? Ми тут назавжди. Пам'ятаєш, Ромчик, ми приїхали одразу після цього. Які там бікборди були? В мене ще відео залишилося. Херсон обирає Росію. А там український флаг. Що це, друзі? Це є ознака його. Тобто він дає тобі, дивись, припини мислити поразкою. Тому що я здатний, дивись на мої ознаки, пам'ятай про них і вір попри все, тому що ти бачив мої ознаки. Хтось може сказати на це амінь? Далі написано, присуди його. Що таке Божий присуд? Оце, слухайте зараз уважно. Присуд – це право, це виключне, я б не сказав навіть, це виключне право Бога змінювати все на його розсуд. Тобто, ти можеш перемагати, а потім він каже все. І все. Скажіть, що відбулося з Саулом? Бог його обрав? Бог обрав Саула бути царем? Обрав. А потім він взяв і забрав в нього то царство. Чому? Це є його присуд. Він має право. Він, і тільки він, має виключне право. Друзі, не президент. Мені дуже, знаєте, я завжди сміюсь, коли я бачу президента нашої сусідньої країни, який завжди, ми вирішили, що ти рішаєш. Ти навіть не можеш вирішити, коли, вибачте, ти підеш покакати. Ти цього не вирішуєш. Ти не можеш цього вирішити. Вибачте мене за такий дуже прямий приклад, але якщо ти не хочеш цього, а ти йдеш туди до туалету, слухайте, ти цього навіть не можеш зробити. А ти тут, тобі здається, що ти вирішуєш, який має бути мировий порядок, світовий порядок. Хто тебе, де твій мозок? Who are you? Ну хто ти такий? Ще раз кажу, друзі, просто подумайте про це. Ти не можеш навіть вирішити, коли ти сходиш. Якщо ти цього не вирішиш, то хто тобі просто стрільнув в ту голову тією думкою, що ти можеш вирішувати, що щось змінюється? Слухайте, присуди – це виключне право Бога змінювати все на його розсуд.
Чи може Бог дарувати перемогу? Тепер в мене запитання. Чи може Бог дарувати перемогу Україні зараз? В нього є все для цього. Абсолютно. Що має відбуватися з тобою і мною після того, як ти це розумієш? Живи. Дій згідно цього слова. Дій згідно цих слів, згідно цього. Я закінчуючи, друзі, дам вам одну тезу. Слухайте уважно. Перемога Божа завжди є прямим наслідком подібного життя віруючої людини. Бо внаслідок такого життя розширюється Царство Боже, а воно завжди перемагає. Скажіть мені, будь ласка, коли ви свідчите, попри будь-які обставини свого життя, ви свідчите про Бога, Його величі і дива, розширюється Царство Боже чи ні? Так чи ні? Так. А Царство Боже завжди перемагає. Проблема поразки в житті віруючої людини, друзі, тому що ми віримо в одне, а живемо зовсім по-іншому. Я ще раз, і ще раз, і ще раз. Слухайте, це не означає, що якимось своїм життям ми можемо спонукати Бога щось зробити. Ні, друзі, слухайте уважно. Ми не можемо Його спонукати зробити це, бо Він вже цього очікує від нас. Слухайте, це хибне уявлення. Деякі люди, вони вважають, а що, ти думаєш, що ти можеш там заставити, спонукати Бога щось зробити? Ні, не треба Його цього робити. Він сам цього давно вже хоче. Він сам давно про це вже сказав. Скажіть, будь ласка, оця книга, перша хронік, 16 розділ, коли вона була написана? Вчора, позавчора, іншої неділі? Коли вона була написана? Майже тисячі років по тому. Друзі, тисячі років тому. Вона була вже написана. Бог вже він вже вивільнив це слово. І він сьогодні очікує, що, друзі, ти приймеш це слово і зробиш саме це слово, ці принципи, ти зробиш таємною зброєю для твоєї перемоги. Зараз давайте, будь ласка, схилимо наші голови, ми будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти є тут. Господь, я розумію, усвідомлюю, Боже, за те, що я усвідомлюю те, що слово Твоє, яке приходить, яке сходить, яке вивільняється, воно ніколи не ти ніколи не полишаєш його без плода. Ти ніколи не залишаєш його таким, щоб воно повернулося до Тебе, не виконавши тези, для чого Ти його послав. Господь, я прошу Тебе сьогодні в ім'я Ісуса Христа, даруй сьогодні свою розуміння, усвідомлення перемоги, яке Ти маєш для кожного з Твоїх дітей. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Аминь. Аминь.